цього по життю. Війна йде за посадки, пацани, блять. Я не знаю, хто це придумав, але ми воюємо за посадки. Наші позиції знову нас! В очах було дуже багато, блять, злості. Це максимум, це що казали, да? Ось у фільмі? Так, да. Єбать, то ми візьмемо. Так що, пацани, в качалочки, готуйтесь. Ви бійці якого фронту? А ну, Андрій, давай. Ні, ми бійці справжнього фронту. Працює перший штурмовий взвод, третя штурмова рота, другий штурмовий батальйон, третя окрема штурмова бригада. А фронт куди? Туди? Група «Браво» за мною! Граната! Рух! Рух! ГП, дистанція 250, бар! Давай! Ми бійці батальйону, який перший в Україні розпочав контрнаступальні дії. До речі. Це, щоб, так. Тому і своїх бійців, і взагалом бійців батальйону, і бійців бригади я вважаю зараз бійців справжнього фронту, бійцями справжнього фронту. І реально бригада виросла на цій війні, саме на цій кампанії бахмутській. Бригада дуже сильно виросла. І ворогу все важче і важче. Вдається стримувати наше просування вперед. Тому це бійці справжнього фронту. Це бійці фронту, де постійно прилітає, де постійний стрілковий бій. Якщо людина гине в стрілковому бою, то це, так би мовити, з мечем в руках на передньому краю. Оце командир прийшов. Ряд. Оце справжній воїн. А ви прийшли чисті, хлопці. Та ладно, друже, я шуткую. Давай розберемо взагалі, що таке фронт. Фронт — це поняття, де є співвідношення втрат, програшів і перемог. Так? Якщо говорити про вигадані зараз людьми фронти там, економічні, там, медійні, інстаграмні, тіктокерські, релігійні і тому подібне. Оцей весь бред, який я читаю останнім часом в інтернеті. Релігійний найкраще. То покажіть мені, де там втрати. Хто там вмер, хто там віддав своє життя, хто поранений. Хто герой того фронту. Хто герой того фронту, так. Ну, хто кого затампонував. Фронт, блядь, це розірвані тіла, блядь, це, блядь, ноги, руки, блядь, ноги, руки твоїх побратимів, блядь, по різні сторони, блядь, де ти з людиною працюєш, де ти з нею йдеш в бій, її мотивуєш, ви з нею говорите, блядь, вечором про охуєнні плани після війни, блядь, на сам день під час операції її, блядь, просто розриває снарядом або знімає снайпер. Тобто таке було? У мене таке було. Я, ну... Трохи пізніше можемо про це поговорити, але ну, це реалії типу війни. Немає тут нічого інакшого, немає тут, блядь, якихось, блядь, оцих романтизованих історій, блядь, та як в книжках колись писали, блядь, чи там в фільмах показують. Це, блядь, реальне нахуй пекло на землі, де ти або бояться тут всі. Немає такої хуйні, блядь, що хтось не боїться. Ти боїшся в будь-якому випадку, але страх тут. Зі страхом, або він тебе схаває повністю, блядь, і ти заженешся, типу, або ти навчишся з ним працювати. І все, типу. Але, блядь, ну фронт він такий, де, блядь, купа крові, де купа, блядь, хуйні, де тобі приходиться, блядь, за годину операції, блядь, і бути і штурмовиком, і медиком, і групою евакуації, блядь, і ще думати, аналізувати, як і що робити далі, блядь.
Це, блядь, коли ти сутками, блядь, по дві, по три сутки можеш сидіти на позиціях в окопах, блядь, ловити їбало міни і нічого не могти з тим зробити, блядь. Бо от така реалія, що тобі просто треба, блядь, тримати оцю їбану лінію оборони. А пізніше, блядь, тобі дають команду перейти в наступ, тобі треба зібрати, блядь, всі свої, блядь, останки сил, блядь, і рухатись далі. Блядь, покажіть мені, блядь, такі речі, блядь, на економічному фронті, наприклад, та. Оцю всю хрень, яку люди називають фронтом, це не фронт. Максимум, чим воно може бути, це тилу. Та, от там, медійний тил, медійний, економічний тил. Типу, давайте називати речі, блядь, своїми іменами. Ну, це, блядь, не фронт. Фронт, він є один, це там, де лінія зіткнення з ворогом, блядь, все. А все решта, це, блядь, може бути охуєнно піздатим тилом. Медійний тил, блядь, економічний тил. Чекай, блядь, ніхуя. Якщо ці всі тили не працюють задля нашої перемоги, на ну, звісно, так, да, согласен. Любий тил має працювати. Тилом теж ж можна назвати тільки ті речі, які працюють на благо фронту. Щоб, я не кажу там, ну, слава Богу, ми одіті, обуті, накормлені, за нами бригада піклується. Ми показуємо результати і нам дають те, що нам необхідно. Да? Ну, побільше Бредлі, ну ладно. Тобі так виріжуть. Да. Валерій Федорович, пожалуйста. І це. Але якщо там не працюють, то це не тил. І тим паче не фронт. Це навіть не запасна позиція, це не третя позиція там, четвертого навідника, знаєш. Це взагалі ну, ні о чому. Це просто люди себе хочуть якось примазати до того, що там, типу, люди фронт, хочуть себе оправдати. Да, типу... Але ну, давайте скинемо маски. Ну, от реально, я вас прошу, люди. О, алло, скиньте маски. Ми їх скинули, і ви їх скиньте. Находити ну. від маски для себе це для людей ну, стандартна штука, та? От, ну, знову ж таки, повернемося до того, коли ми з тобою говорили, чого. На фронті більше ну, справжнього життя, ніж в цивільному житті. Бо люди в цивільному житті привикли надівати маски, шукати відмазки з якимось своїм діям, які вони не можуть або не хочуть робити. Та? Але от взяти і сказати по факту, це ж складно. Типу, ну, тут не складно типу, нікому цього зробити, бо ну, кажу, немає сенсу типу, якісь двоякості чи дволикості. А так, для цивільного життя це ж нормально. Простріляємо, пацани! Обережно, по цій посадці, отам, по боковій, рухається наш суміжник! Поняли? Чим ви взагалі займаєтесь? По житті, блядь. Хто по житті? Що, це... А ми вже пишемо, так? Да? Мене звуть Андрій, мій позивний Нац. Це як горішки. Так. До війни я займався власною справою, працював управлінською діяльністю, менеджерською діяльністю, там, керівником компаній. Під час уже цієї війни я себе реалізував спочатку в якості солдата. Знову ж таки, да, значить, що я прийшов 24-го, 22-го року, реалізував себе в якості солдата, потім командиром відділення. Багато в мене було спеціальностей. Там, життя військового, воно швидко плинне і змінюється. Наразі я командир 1-го штурмового взводу, 3-ї штурмової роти, 2-го штурмового батальйону, 3-ї окремої штурмової бригади. Супер. А Макар це виходить? Макар це командир 2-го штурмового відділення, але взагалом командир штурмової групи. Макро, розкажи, чим ти займався до повномасштабки? Скільки тобі років було? Мені 24. Звати мене Микола, позивний Макар. До повномасштабної війни чим я тільки не займався. Займався як і волонтерською діяльністю, так і громадською діяльністю, частково-політичною діяльністю. Саме до повномасштабної війни, десь за років 2 почав з братом спільну справу, можна і за 3. Займався нею, мав ще декілька своїх маленьких бізнес-проєктів, таких там співвласник кав'ярні був, співвласник автопарку. З хобі в мене був автоспорт. Страшно люблю автомобілі, швидкість і там дріфт, то я на тому залежний. Справу з життя своє з армією взагалі ніяк не планував пов'язувати, навіть зі срочкою.
От, але завжди казав, що коли буде потреба, коли почнеться війна, ну, війна у нас насправді не на півтора роки, а 9 років, але я став собі за фактор, що коли почнеться щось масштабніше, ніж та фаза, то я обов'язково буду в лавах тих, хто буде захищати країну. Плюс на це ще, напевно, повпливало виховання брата. В мене брат був все життя замість батька, і він в мене і срочку служив, і в 14-му воював, і взагалом військова справа йому подобалася, я багато чого перейняв від нього. Наваліть! Да, але чуть-чуть! Да. Чуть-чуть ще дай. Все, проглядаємо кожну дирку! Що ви штурмуєте? Посадки. Посадки. Я, от, блядь, от реально. Я раніше думав, що війна йде за українські землі. Хуй там. Блядь, це все найобка. Да. Війна йде за посадки, пацани, блядь. Я не знаю, хто це придумав, але ми воюємо за посадки. От мені здається, ті діди, які колись, блядь, ті посадки садили, блядь, якби вони би знали, яка хуйня в них буде відбуватись, блядь. Не би їх би, блядь, навіть не під'їжджали щось там садить, бо це піздець. Ну, війна за посадки. Є поля, та, ну, посадки по боках в полі, блядь, ніхто не воює. Ну, от вообще не воює. Там, ну, може рухатись десь там якась розвідка, ще щось, ну, отак прям, так, як в Другій світовій, та, що там, блядь, всі через поле піздують зі штиками, блядь, на карабінах, такої хуйні нема. Вся війна йде в посадках, блядь. Оці йобані дерева, кущі, блядь. Ну, це піздець. А поля, вони тобі заміновані до посадки, чи? Ну, дивлячись як. Може бути, так, може бути, ні. Дивись. Вони можуть просто контролюватися з чогось, з крупнокаліберки, з кулеметів. Плюс. Вогневі позиції виносяться і все. Не можна просто взяти там от, 10 чоловік і сказати, все, піздуємо штурмувати. Як це відбувається? Що таке штурм? Ну, типу, як пояснити? Це комплекс заходів. Як пояснити людині, яка, ну... Блядь, знаєш, це так, як, блядь, от, якщо ти художник, та, і ти от, блядь, хочеш намалювати піздату картину, типу. Але що тобі намалювати картину, тобі ж, блядь, недостатньо просто одного бажання. Тобі треба, блядь, купити полотно. Тобі треба, блядь, знайти фарби, пензлики, і не один, а декілька різної товщини. Там розчинник, ахуєнно, як то кажеться, блядь, ахуєнний пейзаж, який ти будеш малювати, блядь. Притарабанить туди мольбарт, і тоді вже аж почать роботу. Оце все то саме. Оце от тобі треба комплекс. Ти починаєш з основи. Да. Тобі треба комплекс оцих всіх речей, щоб почати щось творити. Да? Так само і штурм. Тобто треба поділитися з ділянкою, яку ти будеш штурмувати, її ідеально вивчити, провести ідеальну розвідку, використати максимально ефективні вогневі засоби, не тільки піхоту. Це ж йде розмова про артилерію, танки, вогневу підтримку, взводів вогневої підтримки, там АГС, крупнокаліберні кулемети, МК-19, СПГ і так далі. І, відповідно, сам художник має бути толковий. Та? Тобто це і управління батальйону, управління роти, управління взводів. Ось. І фарби загалом, які малюють, мають бути теж нехуйові і якісні. Тобто та сама піхота, ті самі групи штурмовиків, групи евакуацій, групи саперів, групи розвідки і так далі. Тобто воно все, це все ахуєнний комплекс, який має бути ахуєнно підібраний і ахуєнно спрацьований між собою. І як зі звичайної людини зробити ахуєнну фарбу для штурму? Прийти в третього шебера. А ми тут вже навчимо. Ну, в першу чергу має бути бажання. Без бажання ти ніхуя не зробиш. Якщо ти протарабаниш мобілізованого хлопчика, там, блядь, 20-25 років, який... Та навіть і 30-35, якщо в нього немає бажання, він нахуй таки надо. Без бажання ніхуя не буде. Він буде сьобувати з позиції, він буде втікати, він буде ловити оцей страх, який буде його заганяти в землю, і ніхуя з того не вийде. Тобто, як мінімум штурмувати мають ті люди, які мають от таке внутрішнє бажання, типу, воювати. Бо з підпалки заставленою людиною ти нічого не зробиш. Та куди це нереально просто. Ну, це буде просто м'ясо, яке ти будеш пускати, воно буде барабанити. Це баласт групи, який тормозить всю групу, і через цей баласт може загинути вся група, і загалом операція піти під три чорти. Ну, просто вся операція, бригади може піти під три чорти, тому що якихось два не захотіло штурмувати, пішли в відказну, всі почали їх заставляти, там група в них перепалка, група відволікалася, відволікається, туди приходить, наводиться старший начальник там, ворога, прилітає туди міна, вбиває всю групу, це мінус одна штурмова група, другу штурмову групу завести не можна, тому що обстрілюються під'їзні шляхи, все, операція пішла по пізді. Все, до свидания. Снимаемся.
Через 2 тижні. Ну, ми так умовно навали прикатали. Ну, але реально це можливо. Да. Якщо, наприклад, Макара група йде в авангарді, а взагалом наш взвод йде в авангарді, і щось сталося з його групою, або вона не просунулась вчасно, не зайняла рубежі, не зайняла плацдарм, не здійснила звідти вогневий контроль там заданої точки, з іншої сторони не може висунутися інша група. Uh-huh. А час ще був назначений там Ч плюс 3. Ч плюс 3 це там означає, там, що час їхнього виходу плюс 3 години і має зайти інша група. Ну, якщо інша група не зайшла, все пізно, не співає помінятися, операція пішла по пізді. Їхні втрати, які вони понесли, були марними. Да. Тому що треба починати заново. Їм треба ще звідти вийти. А виходить, як зазвичай, важче, ніж заходить. Тому що вас туди закинули, ви там розкинулись, а ворог уже жде, коли вони будуть виходити. І... вийти, забрати 300-х, 200-х, ну... це завжди, ну, вихід завжди тяжчий, так. Да. Відео першого нашого штурму, загалом нашого батальйону, наскільки я розумію. Травневе? Так. Да. Це був перший штурм нашого батальйону, спільно з цілою бригадою. Він для мене ще був і складний морально, бо... командиром штурмової групи я став за два тижні, здається, до самого штурму. Мені дали певну частину нових людей, які не були до того в взводі. І в бою взагалі. Взагалі в боях. Мені дали людей з різних відділень, зробили ми штурмову групу, і в мене було дуже мало часу, насправді, щоб з ними спрацюватися, щоб їх чогось навчити, а під час того і навчити щось самому. Бо командувати штурмовою групою — це не тільки треба вміти роздавати накази, а треба самому розуміти, що ти кажеш робити солдатам. А щоб тобі розуміти, тобі треба самому це попробувати і навчитися. Зараз для мене воно все таке в тумані, а тоді я пам'ятаю, що чим ближче все було до часу Ч, як казав друг Нацик, то в тебе більше і більше нерви отак напливає. Ми всі вже типу в діті, в снарязі, все, грузимося в М-113-ту. У мене брат служить з нами в взводі, і він був міхводом на М-113. Типу, ти таки виходиш на двір, ну ще темно все, шикуєш групу, відкривається апарель в М-ку, таке червоне світло там, що, типу, ну, коли апарель відкривається, там червоне світло всередині. Не спати, блядь! Та дай посплю! Війна за бугром, блядь! Піхота грузиться. Та, що не влізло всередину, грузиться на дах, я залажу на дах, сідаю спереду, типу, біля міхвода, брат сидить збоку, я сиджу посередині. І це. Все, команда, вирушаємо, їдемо по Бахмутській трасі, потім там в певній точці ми тормозимо. Наважитись поїхати туди, де, блядь, ти ніхуя, ну, ти не знаєш, що буде, ти можеш просто не доїхати до точки. Може, блядь, в'їбати ланцет і все, блядь, і до побачення, вся група, блядь, розлетиться на куски. Ось. Можна залетіти в посадку і там здохнути просто на міні, якісь підірватися на розтяжці. Типу, ти не знаєш, що тебе там чекає. І от залетіти в цю невідомість, от це треба мати дуже багато сміливості. І ми вже пошиковані біля АМКи, я їм кажу, типу, що... Бо вже, кажу, багато нових людей було. Я не знаю, як вони себе поведуть. Я їм кажу, якщо хтось боїться, кажу, дайте крок назад, типу. І ми щось тоді будемо думати. Блять, ніхто задній не. Всі боялись, всі, блядь, до єдиного боялись. Вони, ну, хоч, блядь, кого не спитаєш, та ні, я не боюсь, не це, блядь, ну, видно, що боялись. Але, окрім цього страху, в очах було дуже багато, блядь, злості і бажання показати себе в кожному. Грузимося в М-ку, їдемо. І оця дорога, коли ти їдеш на операцію всередині, блядь, з тим червоним світлом, блядь, бачиш пацанів, типу, так прям перед собою всі. То чим ближче до висадки, тим, блядь, тим, блядь, більше в тебе їде криша просто. Тобі вже хочеться просто вийти нахуй з тоянки, блядь. Роздати там пізди і поїхати звідти. Блядь. От таке бажання, коли ти їдеш туди. Бля, вважай, одноразка. Все, є. Можеш постати, брат? Зато Володя нормально лежить. Та його впав просто. На Володя, ти взагалі охуєнно, ти так біг. Я би на місці Грицька лягав на Володю зверху. Налягаюся, не. Ну, а ми вже сидимо і такі, ну, типу, блядь, бабай, відкривай нахуй ту оперель, блядь, давай будемо вигружатися, бабай, це міхвот. І це. Кажу, ну, все, давай, блядь, ну, а воно в тебе в той момент просто такий вже мандраж, от тобі вже соп, тобі просто, блядь, ти готовий ту оперель ногами, блядь, вибити.
Бо ну, все, ми вже тут біля підери, вигружайте, ми будемо воювати. Поєбачили, вигрузка! Вигрузка! Давайте, пацани. Давайте. Я як командир вигружаюсь перший, стою М-кою, даю команду групам, типу, щоб вони вигружались. Бачу, як вигружається група з іншої М-ки, типу, третього взводу. Як вони вигружаються, починають працювати. І тебе таке враження, нахуй, то якби ти в якийсь фільм попав. Тупо, от, ну, передній край противника, техніка, піхота, і це вже не тренування, це вже, блядь, ну, це вже бойовий штурм, типу, реальний штурм. У мене пацани вигружаються в посадку. Всі вигружаються в посадку, я забігаю сам в ту посадку, типу, блядь. І ти, тебе якийсь такий момент, от ти, ну, ти губишся на якийсь період. От тобі треба, я тоді ще того не розумів, але треба хоча б з декілька хвилин, щоб адаптуватися. Йде команда від Нацика, типу, починаємо роботу. Заводиться браунінг на М-ці. Бронемашина нас супроводжувала десь, ну, майже половину нашого шляху. М-ка їхала по дорозі, розйобувала з браунінга посадку. І рухалась наша штурмова група, зачищала. Четвертину. Можливо, ще четвертину. І ми рухались, зачищали, так якби окопи всі. Зачищали льошки, типу, будь-де, де міг заходити з противника. Зачищали це що значить? Ну, тобто ти бачиш льошку або якісь, блядь, льошки, це, ну, такий недоокоп. Типу, оце от коли прийшов піхотинець, да, викупав собі, хотів купати позицію, але він не встиг викупати повноцінну позицію в свій ріст, він там викупав просто місце, де він може залягти. Це називається льошка. Плюс-плюс, прийняв, ми рухаємось по посадці максимально швидко, як можемо. Плюс-плюс, хлопці, чистим льошки, блядь! Хто що бачив? Вогонь-відповідь, якщо так тобі по факту сказати, вогонь-відповідь по нам вівся вже десь після середини. До того підери просто уявили. Ми бачили скинуту свіжу броню, ми бачили броню зі свіжою кров'ю, тобто ми по-любому по комусь попадали, або ми, або браунінг, який рухався на МЦ. Плюс від Нацика постійно було, ну, час від часу була команда, з дрона ж видно, що відбувається, в принципі, в посадці. Було інфа, що там противник приблизно за 100 метрів від вас, там, за 150 метрів від вас. Тобто він постійно відкатувався, і по ходу вони просто скидали себе броню, каску, розкидували зброю свою. От видно було, що це от свіжакова зброя, яку от тільки-тільки скинули. Тобто в той момент противник просто уйобив. Підтягуємось швидше! Рух! Давайте. Вийди на аяк. Далі вже йде канал. На цьому підйомчику в противника були окопи повздовж цілої дороги. І група третього взводу зачищала оці окопчики. І вони, по случається, були як на ладоні для тих, хто для противника, який сидів на висоті. І противник з тої висоти, вона реально була стратегічна та висота. І він реально з нею бачив все. І в нас для спочатку не стояло завдання забирати цю висоту. Ми мали закріпитись по цій трубі. І там для нас штурмові дії мали закінчитись, але по ходу дії старшим начальником було прийнято рішення, що цю висоту потрібно забирати, бо якщо ми її не заберемо, то все, що ми проштурмували, даремно, бо за ніч противник з тої висоти просто висічив всі наші сили з посадки. І вийшло так, що противник з висоти не давав групі, яка рухалась по окопчиках, рухатись далі, бо він постійно подавляв вогнем її. І поступила команда нашим двом групам об'єднатися, які були в посадці, і рухатись до висоти і забирати висоту. Пробувати забирати висоту. В певний момент ми там зупинились, бо хотіли визначити вогневі точки противника, і ми зимовили артилерію старшого начальника по висоті, щоб ми могли до неї під прикриттям артилерії підійти. Там нас вже почали крити нормально мінометом, прям так, прям по нашим позиціям, ну, прям по місцям, де ми зупинились. Ще був момент, що одна з наших М-ок, М-ка третього взводу, була підбита ворогом. Там загинув їхній міхвод. І ми не знали, чи там хтось вижив з екіпажу, чи ні.
І нам сказали спочатку, що екіпаж повністю 200, і що зі сторони М-ки, де її підбили, рухається в нас противник. Нам прийшлося виставити вогневі засоби по посадці, щоб зустріти ворога. Я спочатку дав команду уражати все, коли побачите просто банальний рух любий. Дай калаш! Гадю! Так, тримай! Моя! Дай, ні! Тут передають, що все-таки один член екіпажу вижив. Я передаю команду стріляти лише, коли будемо розуміти, що це противник. Є якраз випригує там козак, здається, такий, пацани, свої, свої. Жук випригує, такий, свої, свої, там ще один свій, типу. Не знаю, бля, я такий щасливий був бачити, бо ти загалом екіпаж той М-ки, це був екіпаж, з яким ну, ми дуже часто спілкувалися, дружили, і міхвот там був ахуєнний. І їм прийшлось. Ну, ми через ворожу посадку, через ворожу посадку з тилу вертатися рухатись до нас. І ми розуміли, що тут наші, посередині між нашими і їхніми ворог. І їм треба буде йти через ворога. Але коли вони туди на тій МЦ... А коли ми ще маємо вогневу завісу в ту сторону, коли ми ж можемо їх теж на тій МЦ вони туди поїхали, ворог просто настільки ахуєл. Вони думали, що це друга фазова лінія наката. І... просто сібались нахуй. І пацани вернулись без єдиного пострілу. При підході до висоти ми розуміли, що без артпідтримки ми нічого не зможемо зробити. Я попросив Нацика допомогти нам, як то правильно кажеться, да, на той час, з неба. На той час, щоб ти розуміла, тобто ворог втік, коли вони почали туди підходити, ворог уже на той час почав заганяти з-під палки назад ворог. Зорганізувався трохи, так. Начав з-під палки заганяти сили. Знаєш, вони такі йдуть похмурі, коротше, і назад забирають свої автомати, броню на себе вдівають і вертаються на позиції. І було 20 бліндажа, про які Макар каже. Один так чуть далі, один чуть ближче. І в один той, що далі, заходить, ну, ми налічили, ну, розумієш, важко просто переховати, тому що дрон іноді з різних кадрів знімає. Ну, там він дивиться все зразу. Ну, я налікував до 30 чоловік особового складу. А в цей ближній бліндаж, який парні штурмували, ну, десь до 15. Взагалом, це вважається рота, тому що ще ж там частина в посадки, частина з другої сторони. Частина на горі на висоті. Частина на горі на висоті. Ну, тобто, рота зайшла на тушення пожара, да? І засобом старшого начальника, я знав, що пацани не можуть просунутися, тому що туди зайшли противники, вони так вистили покемони і тупо лупили під пацанам. Засобом старшого начальника, прямим влучанням, за один раз, блядь, попадають в бліндаж, завалюють вход, пробивають дирку, і, ну, і пацани, коротше, звідти ворог не вийшов. А всі в землю, типу, блядь, ну, бо щось летить. Типу, ну, хуй його знає, звідки то летить, чи то щось наше летить, чи то від підерів летить. Але там ж дистанції, ну, 50-60 метрів від нас на той момент було до того бліндажа, ну, якщо через дорогу перебіг. Всі в землю, а грифон так вверх, типу, і воно так, геп, нахуй, грифон, о, заєбісь, ще, блядь, 3 метри лівіше, і буде чітко. Ну, от тупо, блядь, ну, типу, сказали, треба, ну, коригувати. Ну, все, йому похуй, він буде коригувати. Потім другий прильот, хуяк, чітко, все, в нього стільки радості було, що я думав, що він зараз випрыгне на дорогу, блядь, і буде кричати, заєбісь, блядь. І це, роз'йобує той бліндаж. Вийшло, як прийняв? Плюс, прийняв. О! Група Альфа! Рух! Браво! Зміщаємось більше в посадку! Браво! Зміщаємося в посадку! Альфа, рух вперед! Виконали рух вперед! І як тільки ми зачистили, і, ну, знищили ворога і зачистили ті бліндажі,
Я даю команду, і в той момент висувається третя група, яка запригує наверх, на висоту, забігає на висоту і починає штурмувати окоп зверху. І кулеметники, поки вони не зайдуть в окоп, прикривають далі роботу груп. Кажу, у нас є втрата, за яку треба мстити. Кажу, і той, хто вбив, кажу, він зараз конкретно там. І в нас більше такого шансу не буде. У нас не буде більше шансу, щоб помститися. Просто його не буде. Ми будемо мстити, але зараз є конкретика. Ми зараз можемо конкретно взяти того підера, який в'їбав. Пацани так чик, підсобрались. Так, фух. Ок, давай, попробуємо. Тупо група, блядь, вилітає, залітає нагору, і все, і там починається. Гранати, блядь, то-со, взриви наверху. Ну, просто казино. Оцей ривок, оцей останній з взяттям висоти, він був просто самий ахуєнний за весь штук. Просто настільки всі спрацювали, виклались гарно і ефективно, і от то, що ти говорила за злість, чи існує злість, от в той момент, напевно, всіма керувала іменно злістю. От така злість, але контрольована, тобто ніхто не втрачав в той момент голову. Всі чітко розуміли, що їм треба робити, але мотивувала їх, напевно, злість. Злість до ворога за те, що сталося. Ми зайняли висоту, ми вибили звітом ворога. Наша група, яка була на окопах, та, що зупинилась через контакт з висоти, вона могла рухатись далі, але в них була досить велика втрата боєздатності, тобто там були 300. І вони не могли далі рухатись, і старший начальник попросив нас передати зайняту висоту другій роті, спуститись вниз і зайняти всі окопи, які нас розділяли висотою від їхнього окопа. Там ще залишалось 3-4 окопа, ми зібрали людей, спустились, друга рота зайшла наверх, закріпилась там. Ми спускаємося в посадку, знов ділимо, там, розуміємо, що є 3 окопа, ділимось знов на 3 групи, типу, щоб зразу тих 3 окопа забрати. Передаємо команду на КСП, що ми готові рухатись, типу. І тільки ми передаємо команду, починаємо рух, блядь, прилітає АГС і знімає всю мою штурмову групу, якою я можу штурмувати один з окопів. Тобто з 3 груп одну винесли. Мене і ще там 5, да? 5 хлопців. Да. У нас АГС попав зліва від нас, справа від нас і ззаду. Тобто от так він нас, блядь, такий тріугольник закрив. Там були незначні поранення, але... Але на 1.5 місяця я втратив командира штурмової групи і взагалі. Там 5 бійців, так? Да? 5 бійців було, так. Я і ще 4 хлопців. Там, ну, поранення кінцівок, там, ніг і так далі. У мене вог розірвався десь в метрі від мене, то в мене, напевно, зі всіх було найбільше осколків, які я зібрав джекпот. От, але в більшості було хлопців поранені іменно нижніх кінцівок, і реабілітація трохи зайняла часу. І саме найбільше. Що турбувало, що там типу, відбулося далі? Що там було далі? Як там пацани? Чи вони справились, чи не справились? Типу? І що, справились? Як я пізніше вже дізнався, то там вночі ми втратили командира другої групи нашої зводу, другого Аякса. Ось, і... Завдання було виконано. Завдання було виконано, але це в нас було 2 втрати за той штурм. Це були 2 важкі втрати, підери пробували контратакувати, вони, ну це вже, напевно, більше Нацик розкаже, бо він більше знає, що там було далі. Але це було, ніч була дуже складна хлопцям, і наступний ранок був дуже складний хлопцям. Але... Ціна навіть однієї посадки набагато більше, ніж вона вже собі уявила. Да. Дуже велика, але пізніше нам оця посадка, оця висота дала дуже великі можливості Фатдан, для активних наступальних дій далі. Сосати, бідари, блядь! Наші позиції знову в нас, блядь! Да! Ложись! Труба по голові дала, блядь. Тімі, що скажеш? Я скажу, що клубника в Польщі — це хуйня! Короче, все чітко, їбашам нахуй, блядь. Женем, сука, їх з нашої землі, блядь. Підганяла бехи, блядь, вигружала десант, ми тупо бехи, вставка обов'язково, блядь, як в беху прилітає. Ну тупо роз'єбували. З того часу у нас в травні почались контрнаступальні дії. Хлопці піхотним штурмом з 5-ї години до часу дня пройшли 2700 метрів пішки, піхотним штурмом. Це тобто йде постійний вогневий контакт, вогневий вал, і хлопці сунули, там, не буду, сунули, і
дійшли до фазової лінії, зайняли. Це було, вони вийшли 8-го, і 9 травня ми передали позиції вже іншому батальйону. Підерська 72-га бригада втратила, бригада плюс рота штурм-зет втратила пораненими та загиблими батальйон. Батальйон скільки людей? Ну, плюс-мінус 500. Пораненими і загиблими. На той час вони не використовували піхотне мінування, тому що вони не були, вони не могли повірити, що ми прорвемо їхній передній край оборони. Зараз протипіхотне мінування вкрай піздець, ну прям валом вообще. От вони просто, вони розуміють, що вони не втримають, їх туди заганяють з-під палки, вони там щось отак от накопують, тому що це вже не готові позиції, да? Але коли вони звідти відступають, вони починають сипати протипіхотне мінування. Сйомне, несйомне, МЛ, міни-ловушки, міни-сюрпризи ложать під це все, заміновують трофеї, це все ящик з трофеями, ну, це все ми брали на свій страх і ризик. Да? Вони заміновують трофеї, тому що вони розуміють, що вони то не втримають. Максимальна кількість протипіхотного мінування. Штурмувати стає просто з кожним разом все складніше і складніше. Тому що вони підготовлені. Ворог так само типу, вчиться. Типу, він, як би не звучало, він все одно вчиться на своїх помилках. І він розуміє, типу, що навіть якщо він відступає, йому треба завдавати максимальних проблем для нас. Тобто, якщо ми там перші штурми робили так, що там, наприклад. Як це все відбувалося? Наприклад, ми розуміли, що в противника є вогневі позиції, які там їм вже там декілька місяців. Вони охуєнно там вкопані, підготовлені, бліндажі з накатами, все в них там кулеметні точки. Тому що це наші колишні позиції так. І наших бригад. Типу, і надо щось з цим робити. Сплановується операція, наприклад, в нашому випадку це друга і там перша рота, вони проривали передній край противника. Не пам'ятаю, скільки вони проривали, 300 чи 400 метрів, але це були піздець, які важкі насправді позиції. І, бо передній край противника завжди найважче проривати, бо він найбільш підготовлений. Вони його прорвали, роз'їбали там все в пух і прах, закріпились. І щоб довго не затягувати, щоб противник не встиг будувати наступну новий лінію оборони, край. Зразу на наступний день залітає типу, наступна група, наприклад, там вже наша рота тоді виступала в авангарді. Хлопці прорвали передній край, ми за ними на суднень залетіли і просто, блядь, знесли, доки змогли, блядь, 2700 метрів. Давай так, ми працювали проти 72-ї бригади Російської Федерації, 57-ї бригади Російської Федерації, потім кинули 83-ю окрему гвардійську сюди бригаду, але управління залишили 72-57. Всі інші бригади, які сюди заходять, їх прикомандировують цим бригадам. Управління залишається за ними, а от з червня місяця сюди завезли більш мотивованих бійців Російської Федерації. І вони воюють набагато краще і набагато більше вгризаються за кожен квадратний метр цієї посадки. Не знаю, чим мотивовані. Ну, я розумію, хто там стоїть. В них був, наприклад, це Петербурзький полк. В них був час. Це все добровольці. Сюди завезли добровольці Російської Федерації. Це виходить, що це з Петербурга вони сюди приїхали? Так. Петербурзький полк. Вони добре укомплектовані, вони добре навчені, тому що в них було достатньо часу навчитися. В них є мотивація, тому що вони самі туди прийшли. І от за останні посадки вони прям гризлись і прям в стрілковому бою. Не просто там, зазвичай в стрілковий бій вони не вступають, вони його не вивезуть з пацанами. Угу. Тому що ну, наші пацани прям в стрілкових боях ну, найкраще, напевно. Я не знаю. Ну,
одні з найкращих. Це коли автомат на автомат? Да, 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 так, близькі дистанції. Закопав окоп. В більшості під час бою приходиться своїх бійців рятувати, і це в пріоритеті. Типу, або виконувати бойове завдання. А коли ти приходиться рятувати ворога, стає питання, нахуя, бо це зайві баласт, його треба блядь, замотати, витягнути, дати піхоту свою, щоб його винесла. Це 3-4 людини, як мінімум. Ось, але деколи є таке завдання там від, ну, від старшого начальника, що треба, типу, якщо там навіть поранені вороги є, типу, їх можна взяти в полон, то треба брати. Я не раз бачив там і на відео, і по словах хлопців з інших взводів і рот, типу, як вони брали в полон поранених, як вони їх тащили, як вони їх замотували. Ну, це складно, але є завдання. І причому вони не завжди виживають, блядь. Ти можеш його пронести там, блядь, до точки евакуації, він здох по дорозі, блядь. Ну і піздець. А ти його тащив і тратив сили і ресурс. Ось. Але ну, якщо є таке завдання, в першу чергу це ж завдання. Завдання треба виконувати. Якщо є такі завдання, то хлопці це роблять. Полон підари здаються? Здаються. Здаються. Здаються, особливо після наших перших штурмів. Да? Ну, дивись, вони живуть на позиціях, у них не завжди є інтернет. Вони не завжди можуть оперативно знати, як ми відносимося до повернених. Але після того, як наша бригада взяла там енну кількість повернених, і причому ми ж їх всіх показуємо, що вони нормальні, нормально лояльно до них ставляться, що їх виводять, їх там не прикладають до них, знаєш, там ніяких там сверх якихось. Та, блядь, їх в полон беруть, блядь, їм пацани там воду дають, попити, похавати, поки пацани штурмують, то їх немає якого вести. Ну. Уже інші, наприклад, розуміють, що якщо він і здасться в полон, то його, ну, тут ніхто не буде добивати, там, катувати і все інше. Тому це перш за все, через те, що ми відносимося до наших полонених командів. Русський, здавайся, у нас є тепла одежда і їда. А куда вы, алло? А пидора тащить? Разговаривай. Мы тащим. Да не-не-не, я уже с ним наладим. Какая бригада? Ага, не гулять, даже нахуй. Третьего шибе нахуй. Вот так, понял. Слышишь, ты так не задохнешься. Нормально все с ним. Все, хорошо. Блядь. Закидай руку на плече, блядь. Попиздла. За бій 8 червня нашою 3-ю штурмовою ротою другий штурмовий взвод взяв 8 полонених. Це червень чи липень? Це липень. Вибачаюсь, це було 8 липня. 7 чи 8 липня? 8 липня точно. Спасибо 3-й роті 2-го штурмового батальйона нашої жизни. Другий штурмовий взвод 3-ї штурмової роти взяв 8 полонених 83-ї окремої гвардійської десантно-штурмової бригади. Ці гвардійці — це не просто десантно-штурмова бригада, це гвардійська. І виглядали вони вже далеко не як якісь, блядь, виглядали вони одіто, обути. І от, да, вони здались. Вони не витримали піхотного штурму, натиску. Їм не було куди діватися, тому що їх би розстріляли реально. Але при цьому 8 чоловік інших не здалося. Їх воювали до останнього. Мінус, це не вагнера, це, скоріш за все, десантники, тому що вони в нормальній зеленусі формі. Що? Мінус, це не вагнера, схоже на десантники. Кидають сюди все саме найкраще, бо під Бахмутом. Ну, ти десь чула про успіхи під Бахмутом? Ну от, а ми їх робимо. І вони кидають сюди все саме найкраще, що в них є. Yeah. Вони тут беруть не кількістю, вони тут беруть якістю. Тому що кількісно загнати в посадку, наприклад, там 5 батальйонів, ну це смерть, тому що ми їх розіб'ємо. Вони сюди кидають маленькі сили якісних
гарно навчених, мотивованих мільців. 2006 рік. Російська Федерація випускає... Виїжджайте нас знову. Але дивіться, блядь, обережно. Якщо ти з'їзд прям вообще, блядь, тоді... Противник 2022 році пристосовує її для метання гранат. Що в даному ящику? В даному ящику те, що було взято у противника в ході операції, це вже було після 8 липня, десь в числах 25 липня. Ми пішли. Недавно. Да, це ось це все свіжак. Що ми взяли? Анбоксинг. Так сказати. Знову розпаковка. Розпаковка. Ну він ще прям запакований. Оце. Запакований. Тоді розпакований. Такий саме. Пристрій. При яких умовах ви його забрали? При яких умовах? Роз'їбали бліндаж противника. От. Там було їхнє КСП. Там в них дронщики були, командир, видно, роти. У них ротні сидять прямо на передньому краю. І взяли в них їхнє новітнє озброєння. Це можна сказати нав'ю. Це пристрій нічного бачення розробки Російської Федерації. Це по типу як нічний бінокль. Нічний бінокль. Він як пристрій нічного бачення, тільки він йде... Ну, більшість пристрій нічних бачення, ті, що ми надіваємо на каску, вони йдуть от, на ближню дистанцію. Та? А цей працює наоборот. Він працює від 500 метрів. Ахуєнно. Да. І в нього ахуєнно видно, що відбувається там від 500 метрів і далі, типу, вночі. Можна зближувати, віддаляти, типу, ну, дуже крута штука. Ми ж її не пробували. Ну, у нас зараз немає такої можливості. Але обов'язково попробуємо. Виглядає так досить цікаво. Цей розпакований, цей геть повністю запакований. Цей новенький. Вони навіть і не працювали, так? Ні, не встигли. Цим не встигли просто. Так. Тут під'єднати його можна до камери, ну, тобто до телевізора. Да. Тобто виставити, от можна його під'єднати. Ну, тобто ти висовуєш його наверх, кабель спускаєш собі в окоп і під'єднуєш до екрану. Ну, і дивишся. Чесно, вони... Раніше ви такого не знаходили? Ні, ні. Ну, це, я таки вперше. Це вперше. Це вперше ми це зустріли, побачили. Чому? Я думаю, що через те, що сюди загнали, я ж, як я казав раніше, мотивованих і добре одягнутих бійців. Вони це, мабуть, собою принесли. Вони це все з собою принесли. Я скажу чесно, що ті бійці, яких ми розібали, вони навіть не встигли розпакувати свої речі, рюкзаки. І тут десь патчі є. Все знімалося. Ну, з нерозпаковане. Типу, так, да, на землю і показати там, откуда, на кого. Це все взято в посадках. Мама сказала, береги себе, як наш сержант сказав, а він не послухав ніхуя, блядь. А от що написано? Нету маш, штурмуй дома. Нету маш, штурмуй дома. Трофейні ножики. Трофейні. Це я зняв з противника. Загалом до цього було взято 4 автомата. 4 автомата побитих, 3... Третього шиба робить мучительну смерть. 3 пулемета. Не приходьте в наші посадки. 2 крупнокаліберних кулемета, це ДШК і Корт. РПГ, друга рота взяла, там теж 2 крупнокаліберних. Ну, такого, ну там реально взвод можна одіти. Да. Пидора! Граната! Ебать, я нахуй вже заебався. Охуєнна хуйня, но, блядь, жалко, ебать, поконіть. Думаєш, штурмовики після штурму? Типа, такі, приїхали? Да нахуй нам не надо? Ну, блядь, це пам'ятаєш, коли я приїхав, типа, ти нас зустрічав, я вилажу з М-ки, з місця навідника.
І, типу, і тут опять вставочка. Так, і я там, блядь, щось типу, то ну його нахуй, блядь, штурми, блядь. Нас затюжили, сука. Ну ми там не штурмували, там рухалась група другого взводу. Це був остатній наш штурм. Там рухалась група другого взводу, вона штурмувала. А ми забезпечували один з... Там був такий поворот в посадці, і він був важливий тим, що противник міг з поля підкатитись на БМП. В полі отак от ложбінка, і вони по полю проходили. І там треба було закріпитися, щоб не допустити підхід противника. От. І нас, блядь, сука, там 7 годин в наш квадрат тупо утюжили всім, чим було, блядь. Арта, блядь, міномети, 120-та батарея з 4 мінометів вони працювали. Блять, вертушка, танчик, БМП, тупо, все так от, так от по колу, хуйня, знаєш, блять, от тупо по очереді, блять. І ти такий сидиш і просто їбалом то все ловиш, блять. І думаєш, коли ж воно, блять, прилетить іменно тобі в боко, блять. Да, і дві потеряшки, блять, які нахуй проїбали, да, путь, блять, прийшли до них, нахуй. Москва, Москва, я Пітер, блять, і що там? Коротше, нам передали по радіці, що можуть ходити, типу, наші суміжні сили по посадці, акуратно, не забирайте. І аж темно, блять, як ще місяця в ту ніч не було, і темно, піздець. І якраз після того, як передають ту інфу, я чую, як хтось рухається зі сторони, ну так, попід поле, попід посадку, типу, в нашу сторону. Виходить на мене, нацик, це можуть бути наші? Такі, блядь. Ну вони перевіряли ту інфу, перепитувалось, бо вдруг може хтось там з інших. Ну може дійсно бахів, хтось рухається, так. Знаєш, поки це все дійде, зв'язок не завжди хороший, плюс бліндажі, і, ну, пацанам стрьомно забаранить свої. Ну так, да, звісно, хотілося спершу, ну, не проблема розрядити, проблема, щоб не захуярити свої. І, коротше, поки до них дійшла ця інформація, мені вже доповідає, ми їх хуярим, тому що це не наші, блядь. Типи тупо проїбали. Там така хуйня, типу, ми сидимо так, нас три бліндажа, типу, ніхуя не видно, дивишся, блядь, впевнено, ніхуя не видно, типу, блядь, а і кущі ще такі густі були, піздець. А з боку була стежка, вони пішли не стежкою, а звазили кущами, типу, блядь, ну щось там піздить, там Москва, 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 думаю, хуя, знаю, може, блядь, якось, типа, позвони Москва. Я кажу, з тих, хто йде, він, то свої, я кажу, хто свої, сапери, блядь, з 93, ні, крати з 93, кажу, які крати, ну позивної, Москва. Я кажу, давай, кажу, Москва, бля, піднімай руки, виходь, нахуй. Чую він на розворот і по тих кустах давай шуршати. Бля. Я даю команду кулеметнику, їбаш. Він починає десь туди їбашити, але він, кулеметник подумав, походу, що підер рухається по стежці, бо з його сторони так реально і здавалось по звуку, що це по стежці йде хтось. Я починаю розряджати туди в ту посадку, пацани ще закидують гранатами, блядь. Ну, одному, походу, вдалося їбатися, а другого, блядь, 300, ну, я надіюсь, він десь там, блядь, відкинувся нахуй, блядь. Ну, але був би хуйовий момент, якби вони би залізли до нас в бліндаж, такі, бля, пацани, здорово. О, привіт. А тут вже, ну, вони, походу, думали, що це ще їхня позиція. А так вийшло, що за день все помінялося. Знову ж таки, ми працюємо, типу, ми працюємо все одно на одному з флангів Бахмута. Та, якби, абсолютно не так. Чим ефективніше ми будемо робити роботу на своєму напрямку, тим більше шансів у Бахмута вийти з окупації, як то кажеться. Ну, дивись, там глобально розповідати плани там, не можу, але я, наприклад, як командир взвода, не хочу відправляти бійців штурмувати дома, да? Ні, дома штурмує дома, навіть противник, він говорив. Якщо ми можемо взяти Бахмут в кільце. Да. Зайняти пріоритетні висоти. Просто ще так, я так читаю деколи новини, типу, там, десь там виходить стаття, а там потрохи пробують взяти Бахмут в кільце. І там хтось з гражданських пише, типу, та яке кільце, типу, та їм ще там до кільця далеко. І тому повім, просто для людей розуміння кільця – це коли от ти конкретно береш місто в живе кільце, да, з солдатів. Але ж кільце – це не завжди, типу, брати силою, типу, от, прям в круг, типу, займати бійцями і штурмувати. Це ж достатньо зайняти преобладаючі висоти. Так, ключові висоти, типу, з яких буде контролюватись просто те, що відбувається в Бахмуті. Навіщо нам, наприклад, брати ту низину? Ну, образно. Якщо ми можемо стояти зверху за 2 кілометри і контролювати його там з тура, там, з крупнокаліберного снайперські кулемета, снайперські групи можуть снайперські працювати. Групи в сіріку працювати. Нам то не потрібно. І я, повір, за одного свого я б навіть не хотів би там тисячу, ну, типу, мені похуй, скільки в них загине. Вообще похую. Головне, щоб всі мої повернулися з виїзду живими, здоровими, щоб їхні сім'ї їх зустріли вдома. Нам потрібно ще, ну, якби, поповнення, поновлення. Звісно. Воно потрібно постійно. Давай так, в середньому під час бою в тебе там троє-четверо людей 300 і, як би це не звучало печально, але є і 200. 300, коли вилітає, його немає в строю від півтора місяця, блядь, і до півроку може бути.
Тобто ти втрачаєш охуєнно підготовленого бійця, який багато чого з тобою пройшов, але він зараз 300, йому потрібно лікування. Ти не можеш його заганяти, працювати далі. Йому потрібно реабілітація, йому потрібно відновлення. Хтось або когось потрібно поставити на його місце, або групі прийдеться робити і роботу і за себе, і за тих, хто 300. Бо задача ж нарізається, і ну, її потрібно робити. Відповідно, для того, щоб його місце хтось зайняв, ця людина ну, повинна бути. І вона повинна пройти підготовку, навчитися і бути мотивованою. Тобто фронт постійно потребує мотивованих людей. Як би це ну, так що, не звучало, що там от, а скільки людей пішло, а то все. Люди мають властивість. От, ну, от бути 300-м, це закінчитись там, напевно, кількість часу. І не факт, що ця людина потім вернеться в стрій, що вона зможе робити, от, наприклад, роботу штурмовика. Вона може вигоріти. Вона може вигоріти, в неї можуть бути поранення такі, що вони заживуть, але він ну, буде менш ефективним. Типу. Людина охуєнна, але штурмовиком вже її не поставиш. Ти їй шукається ну, та робота, яку вона зможе робити, але штурмовики все одно потрібні. Ми ж всі любимо картинку з інтернету, коли третього ШБ штурмує, правда? Ну, коротше. Всі кайфують, всі пишуть піздаті коментарі, але мало треба... хто задумується за те, що, блядь, за цією картинкою є і втрати, є і 300-ті, є і вбиті, і хтось мусить ставати на їхнє місце. Якщо ми хочемо бачити далі звільнення наших територій. Так що, пацани в качалочки, готуйтесь, нормальненько, привставайте, кидайте штангу, приходьте, будете кулеметниками. У нас є трофейне ДШК, і дамо... Дамо ремінь на спину. Дамо ремінь на спину, так от можна від плеча хуярить, отак от від бедра. Нормально буде, відвечаю. Коли говорять, типу, а що я там буду робити, я ж ніхуя не вмію. Найдемо роботу, блядь, пацан. Навчитись не проблема. Якщо ти піздато їздиш на машині, типу, робота у Мідеваку, робота в Кейсеваку, робота на броні міхводом, робота там на багі на евакуації. Та, блядь, та спеціальностей достатньо. Роботи багато, да, типу. Якщо ти там піздатий тіп з хорошим складом що, ума, типу, то... Тіпи, блядь, завжди думають, їбать, блядь, це ж там піздець. А насправді, дивись, є куча посад мінометників. Мінометник — це охуєнна людина, яка дружить з геометрією, блядь. Мінометників, цих артилерійських дивізіонів, блядь, гаубичних дивізіонів, там, реактивних дивізіонів. Блядь, це не завжди тип, який там на передовій хуярить. Якщо ти пиздатий механік, який працює на СТО, блядь, welcome to the club, до автоботів але працювати механіку. Але все одно тюбики з цикуни, вони завжди будуть шукати оправдання, я ж не зможу. А спеціальностей дуже багато. Дуже багато. Причому всі цивільні спеціальності можуть знайти собі аналог у військовій справі. Ну, блядь, ви кажете, що люди кажуть, що вони заїбались від війни, ну... Так, да, заїбались від війни, ну попіздавали в качалку, блядь, присіли на бутилку і займаються спортом. Пацани, давайте будьте нормальними. Вставайте з бутилок, блядь, серйозно. У мене в взводі є 4 вакантних місця. Я можу реально з вас зробити нормального кулеметника. Кулеметника головне. Ну, або... Ну, Володя розкаже. Володя навчить. Одно, люди заїбались, люди змучились. Ну, блядь, заїбісь вам. Давайте, блядь, тоді... Моліться релігійному фронту, щоб, блядь, ми не заїбались. Бо тоді... Да, да. Тоді буде хуйовий фінал. А ви не заїбались? Ну, як тобі сказати, знаєш? Все відносно, типу, але тут вже тобою керує навіть не той факт, що ти захищаєш... країну, що ти захищаєш людей, що ти захищаєш сім'ю вже через півтора роки війни, а вже більше працює той факт, що є багато особистих втрат, близьких втрат. Ми втратили дуже багато друзів, близьких людей на тій війні. І просто ми морально і фізично вже не можемо допустити так, щоб їхня смерть була, як то правильно сказати? Марною. Марною, так. Тобто, вже появився, давно вже появився той фактор помсти за тих людей, яких немає. І за них треба мстити, і потрібно мстити. Коли людина побувала на війні, вона вже не живе по стандартах такого типу обмеження. Та? В неї не існує ця грама. Вона побачила вже все, що в цьому житті можливо було побачити. Ну, з хуйової точки зору. Та? І я вважаю, що тут не військові мають підлаштовуватись під суспільство. А більше суспільство має шукати зараз вже, навіть не вже, воно мало би почати ще давніше, шукати той момент, як їм пізніше жити з тими, хто зберіг і врятував їхнє життя, хто зберіг їхні цивільні міста від обстрілів, від загарбників, від вбивства, від гвалтування. Ми всі прекрасно бачили Бучу, Ірпінь. Давайте згадаємо, як люди тоді відносились до військових, яке ставлення було тоді. Тоді військові були
Єдина надія була лише на військових. Так? Зараз люди понапридумували собі купу різних фронтів, щоб якось захистити своє, ну, не знаю, свою незадіяність до війни, і вони собі там придумали різні фронти. Та? Там, економічний фронт, там, релігійний фронт і так далі. Це все не фронти. Фронт є один, і він незмінний. В принципі, більшість з них роблять її ефективно і виконують свій обов'язок. А обов'язок цивільних якраз адаптувати потім суспільство під те, щоб військові могли безпечно і комфортно в ньому знаходитися. Любі друзі, дуже сподіваюся, що ви дійшли до цього моменту, коли ми вже завершуємо. Дуже вам дякую за перегляд. Ми вже хлопців будемо відпускати, тому що у них, як вони нам сказали, у них робота. Їм потрібно готуватися штурмувати підерів в наших посадках. Ось, тому поки ви оце дивилися це відео, ви, будь ласка, донатьте на Збройні Сили України. Потім що, пишіть якийсь коментар, сподіваюся, якийсь хороший відгук. І що ще? Хлопці, ви щось хотіли сказати, я думаю. Підписуйся на Ukrainian Witness. Правильно. Да, підписуйтесь на Ukrainian Witness, підписуйтесь на канал 3 ШБ, донатьте на Збройні Сили України, слухайтесь маму і лягайте вчасно спати. І знаходьте мурати в посадках в другому штурмовому інтернеті. Так. Третя окрема штурмова бригада вас чекає. Да. Всім до побачення. Ukrainian що? Вітнес. Вітнес. Так як фітнес, тільки вітнес, так? Так, я теж вчора мене спитав, що там про фітнес було? Це фітнес-няшки приїжджають? Зарядка штурмовіка. І дац такий. Ukrainian фітнес. Вітнес. Фітнес плюс.